За словами побитої Марини Кушнір, це не перший напад її колишнього співмешканця. Каже, писала заяви стосовно домашнього насильства, але правоохоронні органи не звертають уваги. Я призналася, що постійно відбувають збиєння. Я зізналася друзям у тому, що були постійні побиття. 1 травня я сказала йому, що ми будемо розходитися. Він мені сказав такі умови. Я віддам тобі ключі від квартири, якщо ти віддаси мені 3,5 тисячі, щоб йому було кудись з'їхати. Я поїхала з подругою і моєю 5-річною донькою до нього на зустріч. Там я віддала гроші, він віддав ключі. Почав мене принижувати і говорити, що він мене вб'є, і почав завдавати мені кулаком ударів. Один раз у голову, двічі в губу. Подруга побачила, підбігла і забрала мене. Викликали наряд поліції. Уже є 3 заяви до поліції. Ніхто ним не займається. Постійні від нього погрози. Він погрожує і моїм колегам. Коли він розгромив квартиру? Коли він розгромив зйомну квартиру, його тричі в поліцію забрали. Забирають на 3 години і потім випускають. 27 червня Марина Кушнір працювала в магазині, коли туди прийшов її колишній співмешканець. Момент побиття зафіксували камери відеоспостереження. Я пішла на склад збирати свої речі. Я пішла до складу забирати речі. Вийшла із складу, а він стояв. Моя співробітниця Людмила говорила про те, щоб Артем вийшов із магазину, а він казав, що не вийде. Він почав конфлікт із того, що я не хочу з ним розмовляти. Я його ігнорую. За це я почала утримувати. Ми очікували охорону, колега викликала. Поки їхала охорона, він мене бив і говорив про те, що йому все з'їде з рук. У нього є знайомі в поліції, його не посадять. А якщо і посадять, то за 3 роки вийде і він мене вб'є. Приїхала спочатку охорона, його тримали. Приїхала спочатку охорона, його тримали, щоб він не пішов. Охорона сказала, викликайте швидку, поліцію. Йому навіть руки не скрутили. Затримали, склали протокол і відпустили. За годину він прийшов до магазину і стукав у двері. Ми з сином були. Син приїхав, щоб забрати мене з роботи. Кликав мене поговорити. Я кажу, ти сьогодні вже наговорив. Страшно ходити на роботу. Юристка Марина Шершакова розповідає алгоритм протидії домашньому насильству. Необхідно звертатися до суду зі скаргою в порядку статті 303 Кримінального процесуального кодексу України. А надалі ж, якщо постійно ваш співмешканець чинить на вас фізичне розправу, так казати, ви можете звернутися до суду із заявою про винесення судом обмежувального припису на підставі Цивільного процесуального кодексу України. Однією з заходів вчинення впливу на таку особу, яка завдає вам кривди, може бути обмеження доступу такої особи до спільного співмешкання вашого. За словами тимчасової виконувачки обов'язків речниці Національної поліції в Запорізькій області Вікторії Тлустової, за фактом побиття Марини Кушнір на робочому місці 27 червня відкрито кримінальне провадження. За частиною 1 статті 125 «Умисне легке тілесне ушкодження» та частиною 3 статті 296 «Хуліганство» Кримінального кодексу України. За офіційними даними, чоловік перебуває на обліку як сімейний кривдник, притягався до адміністративної відповідальності за частиною 1 статті 173 з позначкою 2, тобто вчинення домашнього насильства, насильства за ознакою статі, невиконання термінового заборонного припису або неповідомлення про місце свого тимчасового перебування Кодексу України про адміністративні правопорушення. Рішенням суду на домашнього тирана було накладено стягнення у вигляді штрафу. Наразі матеріали перебувають на розгляді у суді. Працівники поліції вживають всі необхідні заходи відносно кривдника відповідно до вимог чинного законодавства. Побита Марина Кушнір каже, хоче покарання для колишнього співмешканця, адже втомилася від його погроз. Журналісти Суспільного Запоріжжя намагалися отримати коментар від колишнього співмешканця Марини Кушнір, телефонуючи йому на 3 мобільних номери. Але всі вони були вимкнені. Ольга Іванова, новини на Суспільному, Запоріжжя.